природа, гори, полонини, озера, мінеральні джерела, неймовірна енергетика Карпат. Одним словом, на Міжгірщині є чим привабити туристів. Причому кожна пора року цікава і по-своєму приваблива для відвідувачів краю. Гора Гимба, висота вершини якої 1491 метр над рівнем моря, а довжина крісельної канатної дороги до неї 1650 метрів. Одна із родзинок туристичної Міжгірщини. Зимовий сезон вже закінчився, проте тут чимало відвідувачів. Дуже красиво, тут саме гарні краєвиди. Тому ми приїхали ще раз сюди. Дуже подобається. Думаю, не останній день і тиждень, те, що будемо стремитися. Найкращому. Шикарно. Природа, гори. Стараємося вириватися раз в рік. От, великою дружною сім'єю виїхати, повітрям подихати, так сказати, і відпочити в горах. Гарно, але тяжко. Оце їхати вниз по Каменюкам. Завчора були змагання з уповільненого спуску. Ми 10 років вже відпочиваємо тут. 2-3 тисячі чоловік у середньому за вікенд, а на травневі свята – приблизно 11 тисяч. За рік понад 100 тисяч туристів з різних куточків країни та з-за кордону приймають тільки на території села Пилипець. Варто додати, після втрати Криму відвідувачів на Міжгірщині побільшало, та й географія туристів теж розширилася. 33 підприємці обслуговують гостей, а кожна друга родина приймає туристів. Кожен може знайти для себе розваги та вподобання за вмістом гаманця. Ми пропонуємо цікаво піднятися на саму вершину Гимби, показати, розказати людям, які краєвиди у нас гарні, покатати їх ще на снігові на вершині. На конях маршрути, просто перші маршрути восхождення, настой великий верх, Магуру, чемпіонат по парапланеризму, він буде проходити совместно з Молдавією, Прибалтикою. Это їхні будуть чемпіонати України, а у нас Кубок Карпат. В этот же період буде проходити чемпіонат по Данхілу, горний велосипед, чемпіонат України. Ожидаємо большое количество як туристів, так і болельщиків. На сьогоднішній день вже ми навіть не займаємося рекламою. Сама реклама говорить о нас. Проїхатися квадроциклом до вершини гори – 100 гривень. Проживання – від 200 гривень з особи і вище, залежно від умов. Двохразове харчування, а це сніданок і комплексний обід, у середньому від 150 гривень на людину на день. Причому вже з'являються і гастрономічні родзинки, еко-кухня та місцеві колоритні страви. Турист, він невибагливий. Він приїжджає поїсти нашої кухні, домашньої, і щоб він міг помитися і заночувати. Тобто реально, якщо це йому давати, то він не дивиться ні ціни, тим паче, що ціни у нас, я не кажу, що у нас є високі. До сезону готові, ніхто не може сказати, що постійно готові. Стараються, щоб підготуватися до сезону і зайти з максимально, тобто з мінімальними втратами. Тобто, якби підготуватися і прийняти людей. Сезон в Карпатах відкривається, в основному це є такі зараз в травні місяці, це є такі поштовхи. Тобто травневі свята, звикли люди приїжджати, бо там є більше вихідних. Сезон сам відкривається десь на літо, то на початку червня. Підприємців ну, таке гасло, їм основне не мішати. І в межах рамках закону вони можуть працювати. Сміття та погані дороги – основні перешкоди для розвитку туризму в краї. Якщо стихійними сміттєзвалищами місцеві жителі-підприємці за підтримки сільських рад та екоінспекцій борються самотужки, то відновлення автошляхів – не у їх компетенції. Якщо держава візьме на себе інфраструктуру, а це наші дороги, які ви бачите, ви їздите кожен день ними, їх просто нема, то все інше на себе візьме підприємець. Навіть не підприємець, навіть місцевий житель, який проживає у цьому місці. Я не говорю за Пилипець, я говорю взагалі за нашу область. Бо ви те саме, що тут, я думаю, що так само на Рішавщині, так само на Вінградівщині. Всі будуть казати, що от дайте нам дороги, все інше ми самі можемо зробити. Про розвиток туризму говорять і цифри. Так, бюджет Пилипецької сільської ради збільшився порівняно з минулим роком на 400 тисяч гривень. А якби всі підприємці, які тут працюють, ще й зареєструвалися, а не за місцем проживання, сільська скарбничка сягала б 2 мільйонів гривень. Надходжений наш бюджет зараз збільшився 1 мільйон 600 тисяч гривень завдяки
і туризмом, і певним субвенціям. Плюс, ну ви знаєте, у нас кожен рік проводяться збори різних федерацій. Це і федерація кідо, 120 чоловік, і в минулому році було, і позаминулому, і надію, що будуть в цьому. Федерація кікбоксу планує в цьому році і ВАКО, по версії ВАКО, і по версії ІСКА. Це і наша федерація бойового самбо. Перспектива для розвитку Міжгірщини за туризмом. Це розуміють і місцеві чиновники, і підприємці, і тамтешні жителі. Тому сподіваються на підтримку з боку держави, принаймні у напрямку відбудови інфраструктури.